4 березня 2018-го. Британське місто Солсбері сколихнула жахлива новина. На лавці біля торговельного центру знайшли непритомними чоловіка та жінку. Ними виявилися колишній агент ГРУ Сергій Скрипаль та його дочка Юлія. Скрипаль був російським шпигуном, завербованим МІ-6, службою британської зовнішньополітичної розвідки. 2010-го його обміняли, і відтоді чоловік жив у Великій Британії. На тепер відомо, що пана Скрипаля та його дочку отруїли речовиною військового призначення, що була розроблена в Росії. Зважаючи на досвід РФ у численних убивствах, санкціонованих владою, уряд Британії переконаний, що Росія причетна до замаху на життя родини Скрипалів. Такий вчинок Кремля здійснений на тлі низки проявів агресії – від анексії Криму та розпалювання конфлікту на Донбасі до втручання у вибори в Європі. Британські слідчі з'ясували, Скрипалів отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новачок», розробленою ще в Радянському Союзі. Отрутою змастили ручку вхідних дверей будинку Скрипалів. Батько та донька вижили. Окрім них, отруїлися понад 20 людей. Одна з них померла. Як виявилося, Скрипалів намагалися вбити два агенти ГРУ під вигаданими іменами – Олександр Петров та Руслан Боширов. Після викриття в інтерв'ю російським пропагандистам вони переконували, що приїхали до Солсбері подивитися на шпилі. Там є знаменитий собор, він знаменит своїм шпилем 123-метровим. Юлія та Сергій Скрипалі народилися в сорочці. Натомість іншій жертві російських спецслужб не пощастило. 2006 року у тій же Великій Британії російські агенти отруїли Олександра Литвиненка, колишнього співробітника ФСБ. Він звинуватив спецслужби Росії в організації низки терактів, за рахунок яких Путін прийшов до влади. Ще й написав книжку «Як ФСБ підриває Росію», яка стала бестселером. В 99-м году у нас опять перед выборами президента, перед выборами в Государственную Думу начинают взрываться дома. И когда произошли взрывы домов, я сразу понял, что это, а у меня сразу возникли подозрения, что это дело рук моей бывшей организации. Они этот дом заминировали. Після цього Литвиненка почали переслідувати у Росії. Тож він попросив притулку у Сполученого Королівства. Там став агентом британської розвідки і передавав відомості про російську мафію в Європі та її зв'язки з російськими чиновниками. 2006 року Олександр Литвиненко зустрівся з російським бізнесменом Дмитром Ковтуном та колишнім працівником ФСБ Андрієм Луговим. Вони підлили йому в чай радіоактивний полоній. За 3 тижні Литвиненко у страшних муках помер у лондонській лікарні. Британський суд дійшов висновку – це вбивство особисто схвалив диктатор Путін. Отруєним чаєм Росія намагалася занапастити опозиційну журналістку Ганну Політковську. Українка за походженням. У дівоцтві Ганна Мазепа вона викривала злочини російського режиму в Чечні, підрив спецслужбами житлових будинків та переслідування чеченців, які влаштовував Рамзан Кадиров. Кадиров-младший мав репутацію мальчика, який стоїть в углу. І в лучшому випадку йому дозволяється, коли старші говорять, подойти і налити їм чаю. Ганну Політковську отруїли у вересні 2004-го у літаку, коли вона летіла до Беслана, де бойовики захопили заручників. Тоді журналістка вижила. А вже за 2 роки, 2006-го, за наказом Путіна її застрелили в під'їзді власного будинку в Москві. Той самий сценарій – літак, чай, отрута. У серпні 2020-го російські спецслужби хотіли відправити на той світ опозиціонера Олексія Навального. Він повертався до Москви з Томська, коли раптово втратив свідомість і впав у кому. Навального перевезли на лікування до Берліна. Згодом у його крові виявили уже відомий світові новачок. Немає сумнівів, що пана Навального отруїли нервово-паралітичною речовиною «Новічок». Застосування такої зброї неприпустиме. Усі союзники НАТО засуджують вчинений Росією замах на Олексія Навального. Після реабілітації в Німеччині Олексій Навальний повернувся до Росії. Відразу в аеропорту політика затримали і почали проти нього низку судових процесів. У лютому 2021-го Навального засудили до 19 років колонії особливого режиму, буцімто за створення екстремістської спільноти. Але за ґратами опозиціонер провів недовго. 16 лютого 2024-го його знайшли мертвим на території колонії. Офіційна версія – обірваний тромб. Отруєний
отруєння – знаковий почерк російських спецслужб, який залишився у спадок ще з радянських часів. Найгучнішою справою в СРСР стало вбивство провідника ОУН Степана Бандери. Після того, як комуністичний режим придушив спроби українських повстанців відродити незалежність України, Степан Бандера виїхав до Німеччини. 15 жовтня 1959 року у своєму ж будинку в Мюнхені лідера українських націоналістів застрелив агент КДБ Богдан Сташинський. Він вистрілив Бандері в обличчя струменем ціанистого калію. Провідник ОУН помер дорогою до лікарні. Але навіть після своєї смерті досі наводить жах на росіян. Христина Катерина, «5 канал». На півночі НАТО стартують масштабні військові навчання. Триватимуть до середини березня. Програма вишколу зосередили на обороні скандинавського регіону. Участь беруть до 20 тисяч військових. Очолює навчання Норвегія. І вперше військові маневри НАТО відбудуться на території Фінляндії. Для навчань Гельсінкі відправляє 4 тисячі солдатів. І це вперше в історії Альянсу, коли до вишколу долучають таку кількість армійців від нового члена НАТО. Програма навчань переважно сухопутна, але передбачили також тренування у морі та повітрі. Члени Альянсу планують залучити 50 кораблів різних типів та до сотні літаків і гвинтокрилів. Прем'єр-міністерка Естонії не очолить НАТО, оскільки вона їсть росіян на сніданок. Про це виданню «Політико» розповіли європейські джерела. Вважають, що Кая Калас має вкрай різку антиросійську позицію. Її призначення лідери не сприймають серйозно. Насамперед, рішення не підтримують Франція та Німеччина. Скепсис поділяють і інші країни. Сувора позиція прем'єрки закриває і шлях не лише в НАТО. Сумнівним може бути призначення главою дипломатії ЄС. Однак шанси Каї Калас можуть збільшитися, зокрема, через зміну риторики президента Франції Еммануеля Макрона. Водночас, обрання наступного генсека НАТО виявилося чималою проблемою. Найбільшу підтримку нині має прем'єр Нідерландів Марк Рютте. Його кандидатура непокоїть країни Східної Європи. Тамтешні політики нарікають, що це вже буде четвертий нідерландець на чолі Альянсу, а східноєвропейські лідери – не часто обіймають керівні посади, і мовиться не лише про НАТО, а й про Євросоюз. За весь час таких випадків було лише два. До того ж, обидва із Польщі. Чинний прем'єр-міністр Дональд Туск керував Єврорадою, а екс-глава уряду Єжи Бузик – Європарламентом. І це останнє повідомлення в нашому випуску. Залишайтеся з п'ятим. Повертаємося до вас о 16-й з випуском новин, а після продовжуємо наші розмовні студії.